Сьогодні у Києві відбувається засідання Комітету Верховної Ради з питань свободи слова. Основним доповідачем – очільник комітету Нестор Шуфрич. У ці хвилини засідання комітету добігає свого кінця. Там знаходяться наші представники. Наталка Поліщук у нас на прямому зв'язку. Наталко, ми тебе чуємо. Наталка, ми тебе не чуємо. Правду нагадаю. Ми перебували тут з приводу нападу на нашу знімальну групу митників у готелі «Ле Марк». І, в принципі, на комітеті прийняли позитивне рішення щодо вирішення цього питання і запросили нас ще на одне засідання, адже нас на журналістів телеканалу «Аверс» неодноразово нападали. Цього разу ми поскаржилися на бездіяльність поліції області з приводу питання про напад журналістів на території підприємства «Цунамі» у місті Рожищі. Нагадаємо, у 2018 році наша знімальна група в рамках журналістського розслідування перебувала на території пилорами «Цунамі», на нас напали, камеру побили, і нас незаконно утримували у приміщенні, яке знаходиться на території цього підприємства. Ми написали усі необхідні заяви, але, як бачимо, поліція досі мовчить. Усі кримінальні провадження, які одразу були відкриті, позакривали. Сьогодні під час засідання комітету по свободі слова нас заслухали і прийняли позитивне, знову ж таки, позитивне рішення на користь телеканалу «Аверс». Нестор Шуфрич запропонував проголосувати за те, аби звернутися до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова і до начальника обласної поліції Волині Петра Шпиля з приводу того, щоб відреагувати на такі дії і поновити усі кримінальні провадження по керівництву фірми «Цунамі», яке безпосередньо брало участь у нападах на журналістів. Наразі усе вже закінчилось, і хочу зазначити ще таке, що сьогодні під час комітету по засіданні з питань свободи слова перебували інші журналісти, які розповідали доволі такі неприємні факти про те, що їхні редакції пікетують люди у камуфляжній формі, представляються атовцями і розповідають журналістам, що можна писати, а що ні. Але про це ми згодом розповімо у нашому репортажі. Так, Наталко, дякуємо тобі. Нагадаю, що сьогодні у Києві відбувається засідання Комітету Верховної Ради України з питань свободи слова. Там знаходиться наш журналіст Наталка Поліщук. Будемо чекати від неї наступних повідомлень.